У Китаї нова мода – на собак. Якщо у 80-х роках мати чотирилапого друга могли тільки заможні члени суспільства, то тепер у зв'язку з збагаченням середнього класу пса може дозволити собі кожен. Тому за останніх кілька років кількість власників собак зросла у кілька разів. Раніше я купувала корм своїй собаці, а зараз готую все сама. І лише органічну їжу високої якості. Я витрачаю гроші на овочі, іграшки, шампунь, спа-процедури. Все для моєї собаки. Я навіть не уявляю, скільки справді я витрачаю. Зараз в Китаї існує податок на котів та собак. Проте любителів домашніх тварин це не зупиняє. Користуючись цією тенденцією, компанії, що надають товари та послуги для собак, добре збагачуються. Спектр послуг найрізноманітніший – від елітних кормів та уроків плавання і до спеціальних собачих кінотеатрів. За підрахунками фінансистів, до 2020 року власники собак будуть витрачати на своїх улюбленців понад 7 мільярдів доларів в рік. Це вдвічі більше, ніж в цьому році. В Китаї платіжоздатність середньостатистичної працюючої людини значно збільшилася. Власна роль домашніх тварин теж змінилась. Зараз до них відносяться як до супутників життя, як до членів сім'ї. Деякі бездітні пари відносяться до собак як до власних дітей. З ними в житті з'являється більше щастя та радості. В будинку відпочинку для тварин собаки можуть поплавати в басейні, а також побувати в кінотеатрі, де зазвичай показують тематичні відео з іншими собаками, білками та морськими свинками. Тут можна і відсвяткувати день народження чотирилапого друга. Лідія Ван витратила на ювілей свого собаки Абу 10 тисяч юанів. Тим, хто не любить собак, може здатися, що я забагато витрачаю на Абу. Але для мене він член сім'ї, мій любий малюк. Такий бум популярності на собак також можна пояснити складною демографічною ситуацією в країні. Адже все більше людей вирішують не заводити дітей, натомість мати чотирилапого друга.